Причина цього невдоволення – відсутність реальних, видимих результатів у боротьбі з корупцією. Гучні арешти і відставки лише на початках викликали певну ейфорію в суспільстві. Тепер цього замало. Люди вимагають суворих вироків, а не просто затримань, і дієвих механізмів запобігання корупційним діям. Буквально в перші дні свого президентства я переконався, існуюча правоохоронна система здолати мафію не може. Вона може лише її очолити. Розслідувати найскладніші злочини і притягнути злочинця не получалося. Лише продати справу. Вона не може осушити корупційні потоки, готова лише їх перенаправити. І над кожним борцем з корупцією, казали, треба ставити вартового, щоб борець не обікрав того, з ким він бореться. А над вартовим ще треба поставити контролера. Очевидно, що так діла не буде. Тому ми пішли шляхом створення принципово нових силових структур. Набору на основі прозорих і публічних конкурсів нових людей. Патрульна поліція, яка працює вже в багатьох містах, стала першим в новітній історії правоохоронним органом, якому довіряє переважна частина громадян. В 10 разів більше, ніж довіряла міліції. Так само на конкурсній основі підібрано директора Національного антикорупційного бюро і найнято за тим же самими прозорими умовами конкурсу детективів до цього принципово нового органу, сформованого, я підкреслюю, без будь-яких політичних впливів. А отже, є абсолютно незалежним ні від президента, ні від уряду, ні від парламенту.